У квітні 2022 року загиблий Олександр Лазаренко добровольцем пішов воювати проти військових Російської Федерації, розповіла староста села Рудківці, звідки родом загиблий, Галина Паляруш. Мама нас з нашого села, на моя родичка, він родився, жив в багатодітній сім'ї, їх чотири сини, чотири брати. Він самий старший був для неї опорою, надією, мама нездорова, немає здоров'я. Рідний брат загиблого Віктор каже, постійно підтримував зв'язок з братом. Я з ним кожен день, я по відеозв'язі говорив, 31-го теж, що було в Хмельницькому обстрілі, з ним говорив. Він каже, да, Вітінька, у нас каже, кожної минути так. Я досі, я не вірю, що він помер. Я сказав, він був мені татом, він був самий старший, я з ним був в ідеальних зв'язках. Дуже шкода, тому що вони тільки почали жити, у них маленький синочок, недавно одружилися. Дуже шкода, тому що це велика втрата. Я не знаю, як воно буде жити далі. Він робив для неї все, дуже її любив. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, спаси душу раба Твого, і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Загинув 27-річний Олександр Лазаренко 7 січня у Донецькій області. У загиблого військовослужбовця залишилась дружина, донька, три брата та мати. Уховали військового на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.